Скільки коштує голос, відданий за Вілкула? Мешканця одного з будинків, що на бульварі Слави у Дніпропетровську, звинувачують у підкупі голосів. Чоловік начебто пропонував сусідам продати свій голос за 600 гривень. Аматорське відео вже гуляє інтернетом. Проте головний герой усьому знаходить пояснення і заперечує неправомірність своїх дій. У ситуації розбиралася моя колега Марія Козлова. У мережі з'явилось провокаційне відео, зняте на телефон, на якому дніпропетровець зафіксував спробу підкупу виборців. 300 гривень, 300 доларів, 300 послів. Голосувати за Вілкова. За Вілкова? Да. На відео мешканець будинку номер 10, що на бульварі Слави, Іван Тихоненко зі своїм сусідом. У штабі партії «Укропи», куди звернувся чоловік, що зафільмував розмову, зазначають, заяву у міліцію за даним фактом вже написали. Чітко вже зафіксована на відео попитка покупки голосів. Обіцяли 300 гривень сразу, 300 гривень після дня голосування. Ну, это подкуп избирателей, уголовная ответственность. И я думаю, что правоохранительные органы, понятное дело, будут заниматься этим случаем. И мы будем обращаться ко всем правоохранителям, чтобы виновных привлекали к ответственности. Иван Васильович – голова будинкового комитета. Всех соседей думал, что знает добре. От и пожартував. Тож свою причетность до подкупа выборцев заперечує. Вважає, что это провокация, направлена на то, чтобы посварить его с Борисом Філатовим. За его словами, диалог на видео вырванный из контексту. Вот просто обсуждали, я говорю, вот ходят тут, предлагают, то предлагали. Говорю, это паёк, говорю, первые выборы, а это предлагают по 300, по 500 гривен ходят. О. А тут ну, люди ходят, это консьержка мне. Я говорю, вот предлагают по 300, по 500 гривен. О. А тут мужик заходит, ну, с нашего дома. Я говорю, а ты бы взял, говорю, 300 гривен и продался? О. Я тебе кажу, даю сейчас 500. От нет, говорю, от і я не продаюсь і продаватися не буду. Мешканці будинку говорити на камеру відмовилися. Можливо, просто не хочуть сваритися з головою будинкового комітету. Між тим, справа вже передана до рук правоохоронців. Марія Козлова, Олександр Височин, новини 9 каналу.